записали сьогоднішнє число, 20 квітня. Класна робота. Тема нашого уроку – закон збереження і перетворення енергії в механічних процесах. У фізиці існує цілий ряд законів, які називаються законами збереження. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо говорити про перший із цих серії законів збереження – закон збереження і перетворення енергії в механічних процесах. Перш ніж говорити про цей закон збереження, ми повинні з'ясувати, що таке замкнута система, тому що всі закони збереження у фізиці сформульовані тільки для замкнутих систем. І так, замкнута система – це група тіл, які можуть взаємодіяти тільки між собою. І навіть зовнішнє середовище не впливає на взаємодію цих тіл. Давайте подивимось на малюнок. Яка ж тут група тіл взаємодіє між собою? Тут є один м'ячик, інші – це просто моменти того самого м'ячика, поки він падає, і планета Земля. М'ячик підняли на певну висоту аж і відпустили. Він починає падати вниз. Чому він падає? Ми знаємо чому. Тому що на нього діє сила земного тяжіння. Давайте пригадаємо, як вона виглядає, формула сили земного тяжіння. М помножено на Ж. М'ячик падає, доторкується до землі і починає стискуватися, тобто деформуватися. В цей момент в нього виникає сила пружності, і це саме та сила, яка відкине м'ячик вгору, він підлетить на ту ж саму висоту і знову почне падати. І так, ще на м'ячик буде діяти сила пружності, яка шукається по закону Гука, мінус К, жорсткість, помножена на Х. Оце ті дві сили, які в нас будуть працювати в замкнутій системі. Опір середовища, сила тертя, але його в повітрі називають опір середовища, ми повинні ним знехтувати, інакше він буде забирати на себе енергію. Так ось, закон збереження F опору ми ним нехтуємо. Вважаємо, що опір середовища дуже малий. І так ще раз. Замкнута система – це група тіл, в даному випадку м'ячик і земля, які взаємодіють тільки між собою з силами тяжіння і силами пружності. А взаємодію із навколишнім середовищем ми нехтуємо. Тепер давайте розглянемо закон збереження і перетворення ось на такому прикладі. Але перш ніж ми будемо говорити, що в нас тут зображено і як перетворюється енергія, взяли ручки і записали таку фразу. Сума потенціальної і кінетичної енергії тіла називають повною механічною енергією. Енергію повну ми будемо з вами позначати буквою W. Буква W. З цієї фрази, яку ми тільки що з вами записали, випливає, що повна енергія – це є сума кінетичної енергії плюс потенціальна енергія. Є потенціальна. Що ж таке кінетична енергія? Давайте з вами пригадаємо. Кінетична енергія – це енергія руху. Її мають всі тіла, які мають швидкість. І шукається вона за формулою mv в квадраті поділено на 2. Що ж таке потенціальна енергія? Це енергія взаємодії. Але може бути взаємодії двох окремих тіл. І найчастіше це енергія взаємодії тіла із землею. От ми тільки що розглядали м'ячик із землею. І тоді вона залежить від висоти, на яку підняте це тіло над землею, і шукається по формулі mgh. А може бути енергія взаємодії двох частин одного тіла. Найчастіше це пружинка, тобто стиснута, розтягнута один край пружинки взаємодіє з іншим. І тоді, коли тіло деформується, в нього виникає потенціальна енергія пружньо-деформованого тіла. І шукається вона по формулі kx квадрат поділено на 2.
Ну що ж, а тепер давайте з вами розглянемо малюнок. Так, в перший момент, ось перший момент часу, у нас є така система. Є стержень, на який наділи пружинку. Пружинка не деформована. Раз вона не деформована, потенціальної енергії пружньо-деформованого тіла в неї немає. Тіло підняли на певну висоту H. Давайте подивимося, де ця висота. Ось вона. Оце в нас нульовий рівень. Якраз доторкується до верхньої нестиснутої пружинки. І нижній рівень нашого тіла. Це в нас H максимум. Найбільша висота, на яку буде підняте тіло. Оскільки тіло підняте вгору і воно не рухається, значить у нього немає швидкості. Раз немає швидкості, то немає і кінетичної енергії. Подивившись на оцю формулу, ми можемо сказати, що повна енергія тіла в початковий момент визначається тільки висотою, піднятою над нульовим рівнем тіла. В результаті повна механічна енергія в цей момент дорівнює тільки потенціальній енергії mgh. Причому це H максимальне. Другий момент часу. Ми це тіло відпустили. І воно почало падати вниз. Тільки воно почало падати вниз, в нього тут же з'явилась швидкість. Значить, з'явилась кінетична енергія. Звідки вона взялася? Адже ми нічого не робили з цим тілом. Звідки взялась енергія в цього тіла кінетична? А тепер давайте подивимося. У нього зменшується висота. Гляньте, в оцей момент у нього вже ось така якась зовсім невеличка висота. Так ось потенціальна енергія зменшувалась і перетворювалась в кінетичну, яка весь час наростала. Весь час меншала висота, тобто меншала потенціальна енергія, але збільшувалась швидкість, значить зростала кінетична енергія. Але повна механічна залишалась в цей момент та ж сама. І так, повна механічна енергія в цей момент складається із потенціальної енергії mgh, яка вже менша за максимальну, але плюс і кінетична енергія mv квадрат на 2, тому що у тіла з'явилась швидкість. Частина повної потенціальної енергії mgh максимальне перейшло в кінетичну, але по величині повна механічна енергія залишилась та ж сама. І так, в той момент, коли тіло своєю нижньою гранню доторкнулося до ось оцього нульового рівня, в нього зникла повністю висота. Раз зникла висота, повністю зникла і потенціальна енергія mgh. Пружинка ще не стиснута, значить немає і пружньо-деформованої енергії потенціальної. Є тільки найбільша, бо в оцей момент сама максимальна швидкість. І так, в той момент, коли тіло доторкнулося нижньою гранню, ми маємо повну механічну енергію, яка складається тільки з кінетичної, причому V максимальне, найбільше в квадраті, поділено на 2. Раз у тіла є швидкість, воно не може завмерти в цей момент. Воно продовжує свій рух вниз і в результаті стискує пружину. Але пружина, стискуючись, протидіє і зменшує швидкість тіла. Значить, кінетична енергія починає зменшуватись, а потенціальна пружня деформованого тіла починає наростати. І так. В той момент, коли ще тіло продовжує рухатись вниз, тобто воно має швидкість, яка весь час у нього зменшується, повна механічна енергія в цей момент дорівнює mv квадрат на 2, і це вже не максимальна швидкість, плюс kx квадрат на 2, бо з'явилось якесь зміщення одної частини пружинки відносно іншої. В якийсь момент
тіло зупиниться, а пружина буде стиснута найбільше. В той момент у нього повна механічна енергія буде складатись тільки з потенціальної енергії пружньодеформу К, х максимальне в квадраті на 2, а кінетична буде 0, бо тіло зупинилось. Але оскільки в тіла є потенціальна енергія пружньодеформованого, воно підскакує вгору, і починається потенціальна енергія пружньодеформованого перетворюватись спочатку в кінетичну енергію, потім це тіло починає підніматися вже вище, пружина не здеформована, але швидкість його вища зменшується, але наростає потенціальна енергія піднятого тіла над висотою. І так дивимося. Кінетична, потенціальна енергія взаємодії двох окремих тіл і потенціальна енергія взаємодії двох частин одного тіла весь час перетворюється з одного виду в інший. Але загальна, повна механічна енергія W в кожному з оцих моментів залишається незмінною. В цьому і полягає закон збереження і перетворення, ми ж побачили це перетворення, механічної енергії. І може це відбуватись тільки в замкнутій системі. Як тільки тут буде присутня сила тертя, вона частково буде на себе забирати енергію, і закон збереження не порушиться. Але це вже буде перетворення енергії з механічної, наприклад, в теплову. Але теплову фізику ми з вами ще не вчили, тому ми скажемо, що у механічній енергії сила тертя повинна бути в системі відсутня. Давайте подивимося інший приклад. У мене є кулька, підвішена на нитці. Спочатку вона просто висить вертикально вниз. Нульовий рівень, який проходить через середину цієї кульки, кулька прямо на ньому. Тобто в нього немає тіла піднятого над нульовим рівнем. Немає потенціальної енергії. Кулька висить і не рухається. Значить, немає кінетичної. І так, в перший момент повна механічна енергія дорівнює 0. Тіло не підняте, немає потенціальної, тіло не рухається, немає кінетичної. Повна енергія 0. Тепер тіло підняли на певну висоту аж максимальне і тримають в руках. Раз його на цій висоті тримають в руках, то швидкості в нього немає, значить немає і кінетичної енергії. І тоді я можу сказати, що повна механічна енергія дорівнює тільки потенціальній МЖH максимальне. Відпускаємо тіло. Тіло ось по такій коловій траєкторії починає опускатися вниз, і в нього наростає швидкість, але в той же самий момент у нього зменшується висота. І ось в оцей момент повна механічна енергія складається як з потенціальної енергії МЖH, так і з кінетичної енергії, бо тіло вже має швидкість. В той момент, коли тіло проходить положення 0, у нього максимальна швидкість і немає висоти. Значить, в оцей момент повна механічна буде складатися тільки з максимальної кінетичної енергії. За рахунок цієї енергії тіло пролітає положення рівноваги і починає підніматися вгору. По мірі того, як воно піднімається, його швидкість зменшується, але зростає висота. Значить, кінетична енергія зменшується і перетворюється в потенціальну. І в той момент, коли тіло піднялось точно на таку саму висоту, аж максимальне, на яке ми піднімали його з іншого боку, швидкість у нього стає рівною 0. Це тіло на долю секунди завмирає. Тепер його повна механічна енергія знову дорівнює МЖH максимальне і свій рух продовжується далі. Якщо в оцій системі буде, ця система тіл буде замкнута і тут не буде присутня сила тертя, ця кулька буде коливатися безкінечно. Давайте тепер, діти, з вами подивимося. Ось, як же ж відбувається, ми вивели кульку, давайте я зупиню,
цей процес, і ми подивимося. В початковий момент, отут ось він був, дивіться, і оце повна енергія. Вона може складатися як з повної потенціальної, як з повної кінетичної, так і частково потенціальної, частково кінетичної. В той момент, коли кулька висить вертикально вниз, в неї немає потенціальної, бо немає висоти, немає кінетичної, бо немає швидкості. Тепер дивимося далі. Вивели цю кульку з положення рівноваги. Дали їй висоту аж, тобто надали тільки повну потенціальну енергію. Дивіться, вся механічна енергія складається тільки з потенціальної, кінетичної немає, бо кулька не рухається, її тримають в руках. Тепер її відпустили, кулька починає рухатись, і подивіться, як змінюється кількість потенціальної, кількість кінетичної енергії. В моменти максимального відхилення – це зелена повна потенціальна енергія. В момент проходження положення рівноваги – це повна кінетична червона енергія. А тепер давайте спробуємо. Ось, зупинили в якесь положення. У неї зовсім невеличка кінетична, бо тільки-тільки кулька починає набирати швидкість, але велика висота – тобто майже повністю йде потенціальна енергія. В той же самий час, якщо цей кусочок кінетичної я добавлю сюди, я й получу повну механічну енергію. Тепер підведемо підсумок вивченого нами на уроці. І так, повна механічна енергія – це є сума кінетичної і потенціальної. Закон збереження повної механічної енергії – під час будь-яких процесів у замкнутій системі, у якій діють тільки сили пружності і сили тяжіння, повна механічна енергія системи залишається сталою. І так, взяли ручки і запишемо закон збереження повної механічної енергії. Для тіл, які створюють замкнуту систему, повна механічна енергія залишається незмінною. Ось так формулюється закон збереження і перетворення механічної енергії. Якщо сила тертя нуль, то ми знаємо, що повна енергія константа, вона не змінюється і складається з суми кінетичної і потенціальної. В якийсь момент повна енергія – це тільки кінетична. В якийсь момент повна енергія – це тільки потенціальна. А в якийсь момент якась її частина є кінетичною, а є потенціальною, але кожного разу оце є константа, повна енергія – константа. Якщо ж тільки сила тертя не дорівнює нулю, то і енергія механічна не зберігається. Але повна енергія взагалі, як ми вже зрозуміли, вона просто перетворюється з одного виду в інший. І так, все те саме написане у вас і у вашому параграфі. Єдине, що ми додамо, це те, що ми тільки що сказали, за наявності сил тертя механічна енергія системи зменшується, механічна зменшується. Це означає, що енергія поступово переходить з механічної форми в іншу форму. Тобто в природі закон збереження залишається, а ось механічна енергія не залишається константою, якщо присутня у замкнутій, якщо система є не замкнута, тобто в ній присутня сила тертя. Тепер давайте подивимося, як у нашому підручнику нам рекомендують розв'язувати задачі на закон збереження і перетворення механічної енергії. І так, перше, виконати схематичний малюнок і визначити перше і друге положення тіла, що розглядається в умові задачі. Це зазвичай початкове та кінцеве положення. Як бачите, малюнки тут важливі. Обрати нульовий рівень відліку потенціальної енергії. Нульовий рівень можна обрати довільно, але зручно обирати за найнижчим положенням, що займає тіло під час руху. Саме нижче положення. Визначити повну енергію системи в обох випадках, тобто у верхньому і в нижньому положенні, після чого записати закон збереження енергії, адже енергія зберігається.
записати вирази для визначення кінетичної потенціальної енергії в кожному з положень і скласти рівняння. Ну, а далі ми просто розв'язуємо це рівняння і отримуємо результат задачі. Давайте ми це все спробуємо повторити на ось такій задачі, яка нам теж пропонується в нашому підручнику. Кулька масою 100 грам перебуває на вершині похилої площини на висоті аж 1,1 метр над горизонтальною поверхнею. Визначте кінетичну енергію кульки в кінці похилої площини. Обчисліть, на якій висоті швидкість кулька становитиме 2 метри за секунду. І так записуємо скорочену умову задачі. Дано. Ви просто напишіть задача з підручника, не переписуючи повністю умов задачі, тільки скорочено. І так, маса 100 грам, ми знаємо, що ми повинні записати її в кілограмах. І я зразу пишу 0,1 кілограма. Перебуває на вершині похилої площини висотою аж 1,1 метр. Над горизонтальною поверхнею визначте кінетичну енергію кульки у кінцевому положенні в кінці похилої площини. Обчисліть, на якій висоті швидкість кульки становитиме 2 метри за секунду. Швидкість у нас може бути 2 метри за секунду. І нам потрібно знайти, по-перше, кінетичну енергію, є кінетична. І, по-друге, висоту, тут у нас аж 1, якусь висоту аж 2, при якій швидкість стане 2 метри за секунду. І так, дивимося ще раз, як розв'язуємо задачу. Малюємо малюнок. Тіло на похилій площині на висоті аж знаходиться. Тепер ми повинні з вами показати, що оцей рівень у мене буде нульовий. Це у мене нульовий рівень, це саме нижче положення, нижче кулька вже опуститься не може. А оце у мене положення на висоті аж. Значить, оце у мене перше положення, і оце друге положення і нульовий рівень. Давайте тепер почитаємо, як в нас тут було. Виконати схематичний малюнок і визначити перше і друге положення тіла, що розглядається в умові задачі. Це зазвичай початкове та кінцеве положення. Дивимося, початкове і кінцеве положення на ось такому нульовому рівні. Ось воно. Наступне. Обрати нульовий рівень відліку потенціальної енергії. Нульовий рівень можна обрати довільно, але зручно обирати за найнижчим положенням, яке займе тіло під час руху. Ми це з вами зробили. Тепер давайте дивитися. В оцей момент тіло має повну механічну енергію. Повна механічна енергія в положенні 1. Це є тільки висота. Кулька ще не рухається, ми її тут тримаємо. Значить, кінетичної енергії в неї немає. Є тільки потенціальна mgh1, бо вона на висоті h1 метр. Тепер кулька опустилася вниз, висота в неї стала дорівнювати нулю, але з'явилася швидкість. Значить, ось оцей момент повна енергія дорівнює mv квадрат поділено на 2. І за законом збереження оці дві енергії між собою однакові. От ми і запишемо. Це в нас в першому положенні, а це в нас в другому положенні. От ми і напишемо, що w1 дорівнює W2. Енергія збереглася. Ми ж вважаємо, що опору середовища немає. Значить, це замкнута система. В результаті в нас повна механічна енергія потенціальна і повна кінетична енергія між собою рівні. Ну що ж, замінимо. Ага, нам не потрібно шукати швидкість МВ квадрат в кінці. Нам потрібно знайти повністю енергію. Значить, я напишу W1 я заміню на mgh1, так як ми і писали. Тут я просто напишу, є кінетичне, яке мене питається. Все. Я зразу отримую формулу для кінетичної енергії. Діти, зверніть увагу. Коли ми розв'язуємо задачі
на закон збереження, у нас може виникнути момент, коли кінетична енергія буде шукатись не по формулі МВ квадрат на 2, а по формулі МЖH. Тому що просто потенціальна енергія, що шукається по формулі МЖH, дорівнює кінетичній. Ось ми з вами і відшукали, чому у нас дорівнює по... І оце, до речі, дорівнює повній механічній енергії. Так. Наступне, що нас питається в цій задачі. Висота H2, на якій у тіла буде швидкість 2 метри за секунду. Значить, вважаємо, що це десь буде, ну, наприклад, ось цей момент. До речі, повна механічна енергія в цей момент теж така сама W, але чому вона в нас дорівнює? А вона дорівнює є кінетичне, яке складається, як тіло МВ квадрат, і саме В – це 2 метри за секунду, плюс є потенціальне, ось якась ось оце висота H2, яку нам і потрібно знайти. МЖH2. Ну що ж, давайте тепер і запишемо ось оцей момент, чому дорівнює повна механічна енергія. Повна механічна енергія – це є МВ квадрат поділено на 2 плюс МЖH якесь 2, яке нас і питається. Давайте з цієї формули і знайдемо ось оце H2. Спочатку множник МВ квадрат перекидаємо через знак рівності. Він тут стояв із знаком плюс і стане знаком мінус. У мене буде повна механічна відняти МВ квадрат поділено на 2. Це дорівнює МЖH2. Тепер мені треба залишити H2, а МЖ перекинути. Причому зверніть увагу, і W, і МВ квадрат на 2 треба почленно ділити на МЖ. Кожний із оцих доданків. H2 дорівнює. Спочатку ми перший доданок поділимо на МЖ. Мінус. А тепер другий доданок МВ квадрат на 2 ми теж поділимо на МЖ. На оце звертайте увагу. Маса і маса скоротилась, і я отримую формулу для H2, як W поділити на MG, відняти V квадрат поділено на 2G. Ось я отримала і другу формулу. Так, давайте тепер спочатку трошечки подвинемо. Перевіримо другу формулу на одиниці вимірювання. Там у нас ясно, що MGH1, ми ще на попередньому уроці показали, що то у нас буде джоулі, енергія одиниці вимірювання. А ось H2, давайте перевіримо, дорівнює. W, чому вимірюється в джоулях? Поділити на маса в кілограмах, G в ньютонах на кілограм, відняти метри в квадраті на секунду в квадраті, поділити на ньютон, поділений на кілограм. І так, кілограм з кілограмом скоротилося. Тут у нас ньютонометр поділити на ньютон, який скоротиться, отримається метр. А отут, діти, ми з вами ще не вміємо робити перетворення. Але ми ж розуміємо, що раз отут метр, то і тут метр мінус метр нам повинен дати метр. Тобто отут у нас получиться метр. Ну що ж, давайте знайдемо є кінетичне, повну механічну енергію, і є кінетичне те, що нас питається. Це є маса 0,1 в кілограмах помножено на G 10 ньютонів на кілограм і помножено на 1 метр. Кілограм з кілограмом скоротилося. 0,1 помножити на 10 – 1. 1 на 1 – 1 ньютонометр.
або, як ми кажемо, джоуль. Тепер я просто візьму, а оце ж у мене і W. Значить, я просто візьму і цей один джоуль підставлю сюди. Що я отримую? H2 дорівнює. Замість W я ставлю одиничку. Поділити. Маса 0,1 помножена на 10. Відняти V в квадраті, 2 в квадраті, 4. Розділити на 2, помножене на 10. Що в мене виходить? 0,1 помножити на 10 – 1. 1 поділити на 1 буде одиничка. Мінус 2 поділити, 4 поділити на 2 – це буде 2 десятих. Тільки 2 десятих я запишу ось отак. І в результаті я получаю 0,8 метра, тобто 80 сантиметрів. Або 0,8 метра, або це 80 сантиметрів. Значить, на висоті 80 сантиметрів у тіла буде швидкість 2 метри за секунду. Запишете відповідь. І так, домашнє завдання. Дома опрацюєте параграф 41, повторите параграф 40 і конспект, який ви записали за мною, прийшла те мені на здачу.